Оце наше серце нашого стартпункту, наша робоча кімната. Тут ми безпосередньо приймаємо поранених. Арсеній – лікар-ординатор евакуаційної роти 108-ї бригади ТРО. До війни чоловік працював у відділенні інтенсивної терапії. Нині ж рятує життя військових в одному зі стабілізаційних пунктів на Запорізькому напрямку. Для надання першої фахової допомоги пораненому в медиків є не більше 30 хвилин, розповідає Арсеній. Далі військових везуть до найближчих лікарень, де їм зможуть надати хірургічну допомогу. Нам важкі найголовніше, тобто те, для чого ми тут безпосередньо, щоб людині стабілізувати її, зберегти життя, виграти час, щоб довести до лікарні. Ну, бувають різні, там і відкриті черепно-мозкові травми важкі, бувають травматичні ампутації і просто багато різних поранень. У людини може бути одномоментно і опіки, і перелами, і пробиті легені, і забита голова, і це найважче. На порятунок одного пораненого зазвичай залучають 3 людини – фельдшера, лікаря та санінструктора, каже Арсеній. Тут ми можемо одразу двом важким пацієнтам надавати допомогу, але якщо є масове поступлення, якщо є на то необхідність, то ми можемо розвернути додаткові столи. Медик розповідає, окрім роботи в стабілізаційному пункті, виїжджають на чергування і ближче до позицій військових для евакуації поранених. Для цього в них є спеціальні медиваки. Це один із них, каже фельдшер евакуаційного відділення бригади Олександр. Тут в нас ночі, тут і каталка, і м'які ночі. Якщо треба, то людину можемо перенести як на м'яких ношах, там, де узькі проходи, тому подібне. Тобто вони постійно тут наготові. Олександр має фахову освіту фельдшера. Розповідає, до 2015-го працював у цивільній медицині. Потім 3 роки був військовим медиком в зоні АТО ООС. Під час повномасштабної війни мобілізувався до Сил оборони, розповідає Олександр. Подзвонив знайомому, сказав, що хочу. І він вже, так як ми до цього разом служили, він говорить, що так-то і так-то є, формується нова рота медична. Подав телефон начмеду, ми з ним перебалакали, і я вже прийшов сюди. Чоловік каже, у порівнянні з АТО ООС, нині рятувати люди у війську стало легше. Там не було ні бойових медиків, нікого. І ти оказував допомогу, як і бойовий медик, і вже медичний персонал. То тут, на даний момент, люди вже приходять з якоюсь мінімальною допомогою, яку їм дали чи в батальйонах, чи на позиціях. Там є і самопоміч, там є і бойові медики. Людина може і кричати від болю, і матюкатися, і пручатися, але ти розумієш, що в цей момент потрібно робити свою роботу, не зважаючи ні на що. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.